У відповідь Верховна Рада України сьогодні підготувала свою заяву. В ній йдеться про призупинення рішення кримського парламенту проводити референдум 16 березня. Також у столиці планують внести зміни до закону про вибори народних депутатів Криму, місцевих рад, селищних голів та міських голів. Студенти Вінниці не залишаються осторонь тривожної ситуації в країні. Вони вирушають на інформаційний фронт, аби розповісти правду про те, що відстоюють сьогодні українці. Для спілкування з жителями Криму та східних регіонів молодь обирає інтернет. Про що писатимуть у своїх повідомленнях, розпитувала Лариса Бондар. Вінницькі студенти готові відбивати інформаційні атаки про російських медійників. Писати правду про події в Україні збираються в інтернеті. Серед добровольців Олена Удот. Дівчина вже має досвід такого спілкування. Це дуже важко, коли тобі етнічні українці, які живуть в Росії, пишуть, що їм соромно, що в них тече українська кров. Дівчину неодноразово називали бандерівкою та просили отямитись. Втім, вона не полишає надії достукатись до агресивно налаштованих людей. Щоправда, певна, без професійних знань успіху не досягти. Можливо, більше соціальних педагогів, психологів, як правильно подавати цю інформацію, як не зважати на образи, то воно буде досить таки дієвим і це допоможе. Організувати студентський інформаційний фронт – ініціатива Вінницького Євромайдану. Тут шукають перекладачів, журналістів, блогерів та айтішників. Саме студенти можуть стати тою активною силою, які можуть поширювати правду про те, що насправді відбувається в Україні, і про те, як можна нам насправді цю інформаційну блокаду побороти. Я знаю, що багато людей спілкуються з родичами в Росії, хтось когось переконує, хтось когось не переконує, але це такі маленькі ті крихти, які допомагають дізнатися правду про Україну. Робота не з легких, переконує Діана Довгань. Вона теж спробувала себе у ролі миротворця. Переконати навіть тих, з ким давно знайома, важко. Особливо, як в розмову втручаються тролі. Вони спеціально там посаджені для того, щоб виводити з рівновесія людей, для того, щоб люди ругалися, для того, щоб нас розкалувати. Добровольцям Діана Довгань радить не встрягати у суперечки. Не реагувати на провокації та образи закликають молодь і професійні піарники. Я сьогодні хотіла б, щоб привлеклись всі спеціалісти для того, щоб розробити план дій, як нам боротися в соцсетях, в інтернеті з тою дезінформацією, яка йде в Росії, для того, щоб був общий план дій, а не якісь наші попытки розорвати на себе рубаху і умру, но докажу, що я не фашист. Олена Бгакова переконана, сьогодні студентам варто більше спілкуватися із жителями східних областей, а також писати про порушення прав людей до міжнародних інстанцій. Адже сьогодні Росія на весь голос заявляє світові про утиски її громадян, в той час як з України не чути нічого. Лариса